Використовуйте потужність і ефективність зварювання там, де це необхідно. Master M205 і Master M323 від Kempi забезпечують високу продуктивність зварювання без компромісів. Все в одному компактному та легкому апараті, який можна без зусиль переміщати із собою. Ви отримаєте всю необхідну потужність і контроль за виконанням високоякісних зварних швів у будь-якому місці. Функція Weld Assist полегшує пошук оптимальних параметрів зварювання. Просто виберіть товщину матеріалу, тип і положення з'єднання та розпочинайте роботу. Master M205. Працюйте з різними матеріалами та виконуйте складні завдання з однофазним імпульсним зварюванням MIG. Master M323. Впевнено виконуйте високоякісні промислові зварні шви. Обирайте безкомпромісну портативну зварювальну продуктивність. Працюйте з апаратами Master M205 і Master M323 від Kempi.